Дніпровський планетарій вийшов з карантину. Працівники закладу кажуть, нарешті можуть приймати відвідувачів. А дивувати їх є чим. Серед нових експонатів – справжній скафандр, льотні костюми та вінтажне обладнання. Є інтерактивна стіна, за якою можна дослідити космічний розвиток людської цивілізації. Та експонати, що показують, як працює гравітація на різних планетах. Скільки важить наплічник на Землі? Да? Ось 6 пляшечок – це 2 кілограми. Ну така, важкенька. Якщо ми приюпітеримося на планеті Юпітер, вага, маса якої більша, то вже наш наплічник із 2 кілограмів перетвориться на 15 пляшечок води, да? Такі вже важкенькі. Першими планетарії відвідали дніпровські школярі. Назар каже, бував тут і раніше, але оновлені зали справили на нього неабияке враження. Планетарій новий, тут багато всяких технологій, интерактива, и тебе интересно тут находиться. Космонавтом я не хочу стать, но я положительно отношусь там к математике, физике, мне это нравится. Серцем планетарію стала зоряна зала. Тут найсучасніше цифрове обладнання, зокрема, купол-екран, на якому транслюють відеоматеріали. У залі оновили звукові системи і встановили зручні крісла. Нам дуже понравилось, ну, мені лично понравилось. Це було дуже цікаво, тому що, это было необычно. Тут ты можешь прям вот окунуться в эту атмосферу. Воспринимается легче, потому что оно не сложно и не громоздко, и не хочется, и не заснешь. І все хочете смотрети, смотрети. Всі доробки, які тут є, справа рук молодих українських вчених. В оновленні планетарію допомагали також приватники та громадські організації. Кажуть, і надалі розроблятимуть нові програми та виставлятимуть нові експозиції. Раз в квартал програми повинні повністю мінятися. Для того, щоб кожен раз чоловік, входя в планетарій, попадав в нову картинку і в нові відчуття, в нові. Получав нові знання. Тоді це буде цікаво, і тоді будуть люди сюди ходити. Дніпровський планетарій тепер працюватиме щоденно. Школярів туди пускатимуть безкоштовно, але за умови групової екскурсії, яку має організувати навчальний заклад. Інна Теренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».